Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я подивився вчора у своїх магазинах в Аврорі і в тій тому постійному магазині, де я постійно беру для вас продукти на відео, що завезли куча багато всяких продуктів, які ми можемо з вами попробувати на відео. І я вчора пішов і скупився цього всього, цих всіх смаколиків. Так, сьогодні ми попробуємо це, а я купив купа різних смаків. Снеків. Коротше, так. Багато чого різного я купив на відео. Ну, це ми будемо по одному відео пробувати, так. Ну, одне відео, одна реакція, так як завжди. Коротше, я взяв на сьогодні на відео буде снеки Містер Краб. Отакий Містер Краб, зараз зацінимо ці снеки. Також я взяв снеки баварські, ковбаски, я всі покупував. Всі смаки взяв цих снеків, це новинка якась. Я ще таких пачок не бачив, це щось круте і нове. Взяв салют, ну це кукурузяні палички зі смаком бекону, солені попробуємо. Також я взяв сметана з зеленню, також спробуємо. Синій мініс, новий смак, якісь такі штучки. Бардзіє, сюно, чурос, отакі. Хоча це пачка 80 чимось гривень. Ну це теж спробуємо. Снеки король сирів зі смаком сира. Ну і зі смаком хрумбум. Отакий теж хрумбум. Такі два хрумбума. Мультизлакові. Коротше, хрумбум зі смаком шоколаду і хрумбум молока зі смаком молока та ванілі. Це на цього вас чекає наступні дні. Також я взяв фанту зі смаком винограду. Це вийде у нас десь пізніше. Але теж взяв наперед, бо побачив, що... Я, коротше, вчора заходжу в магазин, дивлюся, остання бутилочка фанти великої виноградової, зі смаком винограду. Я думаю, зараз це все можуть розкупити. Я побіг в кінці робочого дня, це все скупився. І маємо на наступні дні купа реакцій. Та? І ходити в магазин вже в подальші дні не потрібно. Та? Тому ось такі справи. Купив ще печива два від Маестро Масімо. Ми багато пробували від Маестро Масімо. Дві пачечки печива, 200 гривень заплатив. Дуже дорого, але все заради вас, заради контенту. Добре, сьогодні у нас буде ось такий снеки Містер Краб. Плюс я ще хворий, не звертайте уваги на мене. Коротше, поїхали, зацінимо ці снеки. Прорегуємо від 0 до 10. Тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Снеки картопляні зі смаком краба. Містер Краб. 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 Давайте пробувати. Ось такий Містер Краб. Давайте зацінимо його. Так. Смачний чи не смачний? Так. Я міг би взяти на відео дві пачки, думаю, навіщо. Достатньо одної. А ну. А, це такі. Бо тут намальовані такі палички і такі. Снеки, не розумієш, які попадуться. А, то й такі є. То різні снеки. То є заокруглені снеки у вигляді картоплі фрі і у вигляді чіпсів. Це у вигляді чіпсів. У вигляді картоплі фрі. До речі, ми вчора набрали 55 тисяч підписників, за що вам велика подяка. Ви просили мене про якісь влоги. Куди? Які влоги, коли я хворий? Ось така штучка. Будемо їсти наступні ці дні. Я покупував.
Я би не сказав, що це смак краба. Це просто солені снеки. Оцінка 8 балів. Може бути, пробуйте. Це може бути як трубочка, тако пити. Одної пачки цілком стає. Просто злякався, що зараз це все порозкуповують. Побіг все це вчора купувати. Головне, що купило. Добре. У вигляді такої мисочки. Конуса. Шапки. У вигляді шапки. Снек мікс. Міксові снеки. Ну ось і ми і поїли з вами. Ось такі були снеки. Якби був, щось не дуже чути було смаком суто краба. Якби можливо було чути краба, було, я би поставив може 9. А так як не чути було, просто чути картопля солена. Та. І смаком снеки ніби такої з картоплі. Соленої картоплі, так. Ці снеки. Тому ось такі справи. Ось така була пачечка. Попробували, оцінили на 8 балів. Ще вас чекає наступні оці всі снеки. Баварські ковбаски, королівський сир. І ще сметана з зеленню вас ще чекає. Ось такі. Та. Потім ще оці штучки салютик. І оці. Ну ті два печива я вже пізніше візьму. Та. Коротше, можна впродовж, скажу, можна вже ці дні не ходити в магазин, та, тому такі справи. Коротше, на цьому все, дружні. Сподобалося відео, ви знаєте, що робити. Головне, напишіть коментарі. Додивилися до кінця, також можете написати про це. А з вами був, як завжди, Денис Френлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Я пішов лягати в ліжко.
Тому що хворий ще. Та, тому такі справи. Пити ліки і лягати в ліжку. Всім пока-пока. Йоу. Поїли смачно. Так.